За вікном моросить дощ. Ми із усіх гостей першими прийшли на сніданок, який виглядає ось так. Спокійно, без спішки, ми відновлюємо калорії, втрачені за попередні дні походу. А норвезькі вафлі на десерт – то святе. Бути в Норвегії і не їсти норвезькі вафлі – це означає, що не бути в Норвегії. Дощ крапотить, але треба йти. Перший дощик, але він має пройти, ми сподіваємося. Ми зараз йдемо ось у цю сторону. Попереду у нас близько 20 кілометрів і купа болота та води після сильного нічного дощу. Це Норвегія. І дощ тут – це є характерна її ознака. Йдемо ще трішки по асфальту. Все, ми вийшли на маркіровку. Все мокре. Пам'ятаю, як 16 років тому ми були у поході у національному парку Ютунгаймен. І кожен день лив проливний дощ. Тоді ми навіть підкорили дві найвищих норвезьких вершини. Але після того походу бажання ходити по норвезьких горах не було. 10 років Норвегія була у режимі паузи. І лише під час корони, коли всі країни були закриті влітку, то Норвегія для нас була відкрита. І ми пройшли чудовий трек у суперсонячну погоду у національному парку Рондане. І побачили норвезькі гори вже з іншого, сонячного боку. На горку йти жарко. Знову ми змінили одяг. Дощ практично завершився. Ми вже не звертаємо уваги на болота і калюжі, бо ноги вже і так мокрі. На фоні цих сірих краєвидів скажу кілька слів про ще один важливий елемент спорядження. Щоб заінтригувати трішки, то скажу, що ми відверто його ігнорували і вважали, що ця штука у поході без потреби. Але одного разу ми вирішили перетнути острів Корсіка по відомому маршруту GR20, який славиться своїми крутяками і великими перепадами висот. Тоді ми були у чудовій формі, але після цього походу ми вирішили, що треба придбати ще один елемент спорядження. Це трекінгові палки. Спочатку це був алюміній, потім карбон тієї ж фірми Black Diamond. І зараз ми йдемо із карбоновими палицями, які вже служать нам 8 років. Це палиці для трейлу із регульованою висотою. Паралельно я використовую одну із них як селфі-штангу для моєї акшн-відеокамери. Ці палиці вже відпрацювали своє, і наступний похід ми підемо вже із новими. Бренд теж змінився. Це будуть палиці фірми Darstone, які на днях прибули до нас із Канади. Це найлегші трекінгові палиці на даний момент. Вага однієї – лише 145 грамів. Це на третину менше, ніж мій існуючий Black Diamond. Подивимось, як нові палиці зарекомендують себе у походах. Тим часом ми наближаємось до річки, і далі у нас буде два варіанти. Або на 2 кілометри довше по долині, або коротше через гірку. Зустрічні туристи нам сказали,
що через гору мокро. Тому за мостом підемо довшою стежкою по долині. Вирішили, що йдемо низом. Що там болото, що тут болото. А там все в хмарах і так нічого не побачимо. Біля річки все було у воді. Вирішуємо повернутись і йти через гірку. Знов все переграли. Йдемо по болотам, йдемо через гору. Все одно ноги мокрі. Перейдемо на Зрізько. Маркіровка вон там. Вже бачу маркіровку. Зараз виходимо на маркіровку. Пройдено 10 кілометрів. Це півдороги. Робимо привал. Підіймаємось вгору і навіть бачимо якісь краєвиди. Тут явно краща стежка, ніж була у долині. Дорога через верх, як правило, сухіша. Як ми вийшли низом, там, напевно, болота було по вуха. А тут Бродвей. Погода ніби як по замовленню. Ми піднялись на вершинку, точніше на перевальчик, і хмари відійшли. Підходимо до межі найбільшого у Норвегії національного парку – Хардангівідда. Хмари розійшлись, і всі красоти перед нами. Після дощу в Норвегії мати сухі ноги – це, напевно, неможливо. Я вже, наприклад, ігнорую всі калюжі. Іду прямо. Бачу найвищу вершину Хардангівідда національного парку Хартайн. Ось він там видніється на горизонті. Останній крутий спуск на сьогодні. Далі ми перетнемо річку по мосту і піднімемось на невелику сідловину.
До гюти вже близько. Я починаю дивитись за місцями під намет. Але кругом болота, кущі або кам'яні плити, на які ми наш намет не поставимо. Цікаво, а як із біваком після гюти? Якщо буде проблематично знайти нормальне місце, то краще за невелику оплату зупинитись із наметом біля гюти. І заодно повечеряти тут, і поснідати. Так і робимо. Мені подобається їжа і сервіс у норвезьких гютах. Ну, гебло. Чекаємо на вечерю. Поки що у нас мост, екологічний візит. Пивко. Hi, honey. Because he making film about our trip all the time. Після вечері, випереджаючи комарів, яких тут навалом біля річки, швиденько вміщаємось у наметі. Ніч у липні – це сутінки, але коли втомлений, то спиш мертво.